Моїм батькам Ганні Іванівні і Панасу Дім'яновичу з любов'ю і зажурою. Розділ перший. Прямо над нашою хатою пролітають лебеді. Вони летять нижче розпатланих, обвислих хмар, і струшують на землю бентежні звуки далеких дзвонів. Дід говорить, що так співають лебедині крила. Я придивляюсь до їхнього маяння, прислухаюся до їхнього співу, і мені теж хочеться полетіти за лебедями. Тому і підіймаю руки, наче крила. І радість, і смуток, і срібний передзвін огортають та огортають мене своїм снуванням. Я стаю ніби меншим, і навколо більше я росте і міниться весь світ, і загачене білими хмарами небо, і одноногі скрипучі журавлі, що нікуди не полетять, і полатані веселим, зеленим мохом стріхи, і блакитнава діброва під селом, і чорнотіла туманцем підволохачена земля, що пробилася з під снігу. І цей весь світ тріпоче, міниться в моїх очах. І віддаляє та віддаляє лебедів, але я не хочу, щоб вони одлітали від нас. От коли б якимсь дивом послухали мене, зробили круг над селом і знову прилетіли над нашою хатою. Аби я був чародієм, то хіба не повернув би їх, сказав би таке таємниче слово. Я замислююсь над ним і навколо мене починає кружляти віддіння казки. Її... Нерозгадані дороги, дрімучі праліси і ті гуси-лебедята, що на своїх крилах виносять з біди малого хлопця. Казка вкладає в мої уста оте слово, до якого дослуховується земля і вода, птиця в небі і саме небо. От і принесли нам лебеді на крилах життя, говорить до неба і землі мій дід Дем'ян. У його руці весело поблизькою струг яким він донедавна вистругував шпиці? Життя дивуюсь я? Еге ж, і весну, і життя. Тепер внучку геть чисто все почне оживати, скресне крига на ріках і озерах, розмерзнеться сік у деревах, прокинеться грім у хмарах, а сонце своїми ключами відімкне землю. Діду, а які в сонця ключі. Ще більше дивуюсь я, бо і не догадувався досі, що воно, наче людина може мати ключі. Золоті, внучку, золоті, а як воно відмикає ними землю. А ось так якоїсь доброї години гляне сонце зі свого віконечка вниз і побачить, що там і земля, і люди, і худібка, і птиця помарніли і скучили за весною. Та й спитає місяця брата, чи не пора землю відімкнути. Місяць кивне головою, а сонце усміхнеться і на промені спустить у ліси улики у поля і на воду ключі, і вони вже знають своє діло. Я уважно слухаю діда і раптом страхаюсь: Діду, а сонце не може їх загубити, як наша мама. Що, що, надзигльований, мов всі блакитнаві Побризкані росою безсмертники оживають старі очі. Дід шелешено підкидає вгору брови, потім одгетькує мене вільною рукою і починає сміятися. Він дуже гарно сміється, хапаючись руками затин, ворота, ріжок хати чи дерево. А коли немає якоїсь підпірки, тоді нею стає його присохлий живіт. У таку хвилину вся дідова постать перехитується, карлючки вусів. От стовбурчується, з рота виривається клекіт, і ох, рятуйте мою душу. З одежі осипається дерев'яний пилок, а з очей так бризкають сльози, що хоч горня підставляй під них. Тепер я заспокоююсь, значить, сонце не може загубити своїх ключів, воно їх десь носить на шиї або ув'язує на руці. Так і треба, щоб потім не бідкатись і не морочити комусь голови. Діду! А куди лебеді полетіли? На тихі води, на ясні зорі, пересміявшись і споважнівши, урочисто каже дід, поглядом показує мені на хату та йде до вчорнілої катраги майструвати колеса. Так, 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 погоджується стара качка і ще раз одним оком поглядає вгору. А я стою серед подвір'я і по-своєму перебираю дідові слова. Переді мною, наче брама, розчиняється діброва. До мене наближаються далекі тихі води і прихилені до них зорі. Це в таких краях, де я ще не бував. І покотилась туди моя стежина, мов клубочок. І так мені хочеться піти в лісову далечинь побачити з якогось незнайомого берега отих, наче зі срібла вилитих лебедів, подивитися на їх співучі крила, що в теплому ірі захопили весну та й принесли нам. Але з ким я піду, і де мені взяти чобіт? Тільки тепер дивлюся на свої босі, посиніли ноги, важко зітхаю і плентою здохати, щоб не схопити маминого запотеличника. І що це за мода пішла? Не встигнеш соніш вискочити з хати, як одразу сварять, а то і духопелять тебе і називають махомедом, вариводою, лоботрясом. А в чому ж ти вискочиш, коли тепер не кожний дорослий розживеться на взуття? Скажи про це, знову ж розумником назвуть тебе, затікуючи й згадають, що за мною давно плаче попруга з мідною пряжкою. горіла б вона зі своїм плаканням і ясним вогнем. А як дурно, пусто перепало мені, коли тільки зазиміло, і перший льодок запах чорнобривцями, тоді наш прицерковний пагорб. І в ковзанку біля нього вкрила дітвора, усі на санчатах або на дерев'яних ковзанах. Вони робляться так: береш по довжині чоба та брусочок березини, явора або кленини, вистругуєш з нього копанечку, робиш східчик для каблука, а низом рівненько пропускаєш дріт. Чим товщий, тим кращий. От і вся мудрація. Зате стільки втіхи від неї. Дивився, дивився я з вікна, як раюють інші, та й, вибравши слушну хвилину, тихцем шатнувся у сіни. Вихопав з під жоренно ночовки, зарка їх мотузочком, і бо соняш до дітвори. Ніхто й не здивувався, що я притирився з такою снастю, бо на чому тільки тут не каталася. Одні на санчатах, другі на грамаках, треті на шматкові жерсті, четверті умудрилися замість ковзанів осідлати притерті худобячі кістки, п'яті на підковах, а Іван, дядька Миколи, спускався на перевернутому догори ногами ослінчику. Головне було не на чому їхати, а щоб тільки їхати, коли ж гепнешся не кривитися, а реготати з усіма. Яка то була втіха вибратись на самісіньку маківку пагорба, переможцем поглянути на засніжене село, що бавилось димами, всістись на свого самоката і гайда, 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 на весь дух донизу. Машинерія твоя летить аж гуде, вітер у вухах пересвистує, збоки собаки гавкають, на дзвінниці дзвонять, перед тобою хати хитаються, підстрибують, уся земля іде обертасом, а ти мовком королю. Розсівся на своїх ногах, щоб не так мерзли, і переганяєш дівчат або якогось. Строхополоха, з розгону врізаєшся у чиїсь санчата і м'ячем вилітаєш на сніг. А ззаду ще і ще хтось наїжджає на тебе і вже росте отаке от накупа, в якій усе регоче, верешить, клубочиться, видирається наверх і жужмом котиться вниз. З цієї веселої теплої копиці раптом хтось почав мене за ковнір витягати на світ Божий. Він одразу потемнів у моїх очах, коли я Опинився перед поблідною страху і гніву матір'ю. Ось тепер усі почали дивитись на мене, ніби я з місця звалився. А хтось уже приніс матері ночовки, що встигли чомусь надколотись. Мати підхопила їх під руку та й не дуже церемонячись потягла мене з грища на розправу. Хотів я гайнути кудись навтіки, де перець не росте. Та материна рука наче приросла до моїх обох. Гай-гай, куди поділась моя радість, коли я поперед ночовок і матері поплентався додому. Ну, а яке потім було сум'яття, ви, напевно, догадуєтесь. Спершу з мене вибивали дурування і примовляли, який я бузувір, опришок, урвиголова, харци, скаламут і навіть химород. На таке противне слово я ніяк у душі не міг погодитись, але і перечити не став, знаючи, що за це можна відхопити зайвого духопелика. Далі мені, маминою хусткою, на два гудзи перев'язали я шию, запакували на піч, де парилось просо, і почали обпоювати малиновим чаєм, який зовсім був би добрий, аби коло нього хоч лежала грудочка цукром. На другий день уже було відомо, що чортяка мене не вхопить, бо я вночі ні разу не бихикнув. Тому дід зауважив, що я очей дух, і весь удався в нього, а мати сказала, що воглашеного. Після цього ми з дідом перезирнулись, усміхнулись, мати посварилась на мене бровами і кулаком, а бабуня вирішила повести свого безклепкого внука до церкви. Там я мав і покаятись, і набратися розуму, якого усе чомусь не вистачало мені. А я не дуже цими журився, бо не раз чув, що такого добра бракувало не тільки мені, але й дорослим. І в них теж чогось вискакували клепки, розсихались обручі, губились ключі від розуму, не варив баняк, у голові літали джмелі, замість місків росла капуста, не родило в черепку, не було лою під чуприною. Розум якось втулявся аж у п'ятий. І на в'язах сирчала макітра. Отже ранком я вже мало не розкошував. Мати на часинку позичала у сусідів чоботи і, шмаруючи їх березовим дьогтям, заходилася повчати, щоб я у церкві не лобурясничав, не шморгав носом, не крутився дзигою, не ловив гав, не перся наперед, не сміявся. Не пирхав, не лізь на крилас та частіше хрестив лоба. Узнавши геть чисто все, чого не можна робити в церкві, я подався на вулицю то опереджаючи бабусю, то залишаючись позад неї, а їй хотілося вести мене тільки за руку і чого всі жінки забувають, що хлопець є хлопцем. Перед тим, як зайти в церкву, бабуся побожно перегнулася. Зробив і я так, але видать, не догодив і схопив саме те слово, якого ще не доказали вчора. В божому храмі страшенно пахло свіже виробленими кожухами і розігрітим воском. І в бабинці, і в притворах молилися люди, а між ними не зграбився. Розчепірений титер, якого боялася уся дітвора. Зараз він робив дві роботи, збирав коновчаний збір і гасив свічі. Бабуся перед якимсь темнілим образом поставила саморобну свічечку і ревно почала молитися, доти поки не згадала, що мені доконче треба показати грізний і страшний суд Господа нашого Ісуса Христа, друге пришестя. Це пришестя було намальоване за бабинцем прямо на дерев'яній стіні. Через те, що з вогкого дерева капало, страшний суд видавався ще страшнішим. На ньому плакали і праведники, і грішники. І чого тільки не було на тому суді. Тут, на веселці, як на гойдалці, владно сидів Христос Цедержитель. Під ним чиясь дебела рука важила на шалькових терезах правду та кривду. Обабільцедержителя на білих хмарах стояли пророки, Богородиця і Іван Претеча. Нижче ліворуч був рай, обнесений товстелезним кам'яним муром, Святий Петро до райської брами, виснажених праведників, а в самому раю вже стояли три бородаті прородці і гурт веселих запорожців. Усі вони були в широких червоних штанях і при зброї. На їхніх головах пишалися довгі оселеці. А от праворуч починалося справжнє страхіття. Тут юрмилися чорні, наче вони всю зиму, кіптюжились у комині, чорти і вогнем дихала мерзопакасна пащика змія. До неї, туманіючи від жаху, підходили грішники, п'яниця з барилком горілки, товстий салганистий пан, що не їх м'ясо на чужому горі. Мельник злодюга з привішеним на шиї жорном, суддя хапуга з торбою, нечестивих грошей, чернець, що заглядав не в святе письмо, а в гріфовні суєти. Якась підмальована, гарно зодягнена, але гордовита пані, під нею було написано пиха. За нею карлючились брехуни і доносчики з язиками, схожими на копистки, та інша дрібна потерть. Що не жила, а тільки хитрувала і гріховодила на землі. Хоча й страшнувато було дивитися на все це людине падіння, але я таки і придивлявся до нього. На моє щастя, тут нікого не було, з тих дурноп'ятих, які босоніж спускалися в оночовках, і це мене трохи заспокоїло. Михайле, ти ще не в хаті? гринув скатраги дід. Гляди, перепаде нам обом за лебедів, і він для чогось поглянув угору, де сонце і блакитні розводи змагалися з хмарами. Я ще раз зітхнув це і для себе, і щоб дід пожалів мене, чобітного, та й, думаючи своє, почав витирати ноги о жорник, що лежить біля нашого порога. Отут, ближче до призьби, темніє глибка, в якій. Літує качка. Вона вже й тепер, наслухавши лебедів, поглядає на свій закоморок. теж почула тепло. Хоча наша качка і однокрила та своєю сміливістю і тямушістю дивує всіх вуличан. Весною, коли повиводяться курчата, вона весь час клопочеться біля чужого виводка, а побачить десь ворону, то так уже пересварюється з нею та накастирчується одним крилом і шиєю, що чорнокрила дзюбаха зозла каркне і полетить далі шукати здобич. Вміла качка якось і в людях розбиратись. Коли біля нашої хвіртки з'являлася добра людина, ми чули догідливе чи розважливе, так-так так. так, так». Ішла славна людина до хати, то і качка хильцем-хильцем супроводила її, не мов би статечна господиня. Та досить було з'явитися на вулиці лютобровому бровому дерелю Дмитро Фаненко або хитрузії пустомолотою Хриму Бабенко, як птиця. Нагогошувалась, починала вибивати ногами сердиту плетеницю і засуджено репетувати ках-ках-ках. Зараза без крила, завжди ще біля воріт, настручувався на неї Митрофаненко, і на переніссі в нього вибивався жировий вузол: Теж має щось проти тебе. А Йохрим Бабенко облесно викруглював у посмішці коржасті щоки, розводив довгими руками. І, поолививши голос, удавав дивування, і де, і за якими океанами морями ви таку приінтересну птаху дістали, а ногами, як оруди, поставте її на ступу, той і просав товче.